Людина, в якої виникла ідея зняти цю презентацію на відео, запропонувала і назву «Універсальна арифметика», скорочено UA. З цих слів я починаю свій виступ, а закінчувати його буду іншою назвою – «Квантова фізика як абсолютна натуральна система числення». 2016 року від Різдва Христового виповнюється століття з того дня, коли Арнольд Зомерфельд, розглядаючи модель атома, запропоновану Нільсом Бором, віднайшов так звану сталу тонкої структури. Цю сталу, яка з'являється майже в усіх рівняннях квантової фізики, назвали альфа за першою літерою абетки. За останні 100 років жодна людина не змогла пояснити, який сенс вкладено і ким вкладено в цю сталу. Вийшли сотні томів книжок, тисячі статей про сталу тонкої структури, але й досі невідомо, що ж вона означає. Так, це коефіцієнт, який з'являється при обчисленні квантових констант, пов'язаних із зарядом електрона. А звідки він взявся? Яка його природа? Ніхто не знає. І в своєму науковому заповіті творець фактично завершеної квантової електродинаміки Річард Фейнман сказав: «Кожен фізик має написати на стіні цю літеру і весь час думати, що ж вона означає. Це таємниче число, сенсу якого не розуміє ніхто у світі. Як воно з'явилося, не знає ніхто. Це понад людське розуміння». Процедура, з якої вдалося з'ясувати сенс сталої тонкої структури, може бути названа абсолютною геометрією. Нехай число «е», яке відоме понад 300 років як основа натурального логарифму, є абсолютний діаметр. Тоді добуток π на «е» буде абсолютний периметр. Ясно, що половина «е» – це абсолютний радіус. І так далі. Можна записати абсолютний об'єм кулі, можна записати абсолютну поверхню кулі, можна записати поверхню круга, можна записати поверхню диска. І можна знайти число, дуже велике число, яке, в принципі, достатньо для того, щоб обчислити всі квантові константи з практично необмеженою точністю. Це число «е», основа натурального логарифму, в степені 137. Воно дуже близьке до числа 100 помножене на π і помножене на 10 в степені 57. І дуже близьке до числа корінь квадратний з 10 помножений на 10 в степені 59. Якщо вважати число альфа товщиною диска, утвореного абсолютним діаметром «е», то знаменна формула Ейлера «е» в степені Йпі плюс одиниця дорівнює нулю, перетворюється на формулу, де замість нуля стоїть плюс-мінус альфа на 10 в степені мінус 57. Гравітаційна стала – це коефіцієнт зв'язку між двома довільними масами. За останні 300 років точність вимірювання гравітаційної стали не перевищує 3-4 десяткових розрядів. Також формула, якою я буду завершувати свою презентацію. Формула для гравітаційної стали, де h – нормований радіус спіралі. І третя назва, фактично висновок. Квантова фізика – це є диференційна альфа-система числення у обернених кільцях. І тепер я хочу саме це показати. Основою квантової фізики є рівняння випромінювання чорного тіла, де лямбда – довжина хвилі, Т – абсолютна температура, Б – число, яке не має розмірності, СУВ, названий на честь Віна, H – стала Планка, C – швидкість світла, K – стала Больцмана і число X, яке є коренем рівняння, наведеного тут. Рішення цього рівняння однозначне. Ось число X.
Останніми роками розвивається теорія квантових обчислень, які мають бути в 1000 разів швидкішими, ніж обчислення на сучасних комп'ютерах. Квантові обчислення будуть побудовані на так званих квантових кубітах, а рівняння Шрёдінгера, одного з творців квантової електродинаміки, записане в кубітах, виглядає так. Тут є число 1, число корінь квадратний з двійки, нескінченний 0 і нескінченна одиниця. Виявляється, що всі квантові константи можна порахувати, взявши за основу усього 4 числа. По-перше, це число альфа-1, одиниця поділена на 137. Такий десятковий дріб є нескінченно симетричний до плюс нескінченності і повторюється через кожні 8 десяткових порядків. Якщо помножити число π на число тобто взяти абсолютний периметр, і взяти 1% від цього периметра та звести все в другу степінь, то отримаємо число дуже подібне до альфа-1. А якщо взяти кубіт Шрёдінгера, тобто нескінченну одиницю в третій степені, і взяти 1% від цього числа, то отримаємо 6 перших цифр, однакових для альфа-1, альфа-0 і альфа-с. А з рівняння випромінювання чорного тіла можна взяти четверте число альфа-х, як 5 поділене на х мінус одиниця. Тут будуть збігатися перші 4 цифри. Тепер, якщо взяти 4 кільця з такими діаметрами, прикріпити їх до стрижня і почати обертати, кільця будуть утворювати складні траєкторії в просторі. Причому інколи ми будемо бачити просто пряму лінію, коли всі кільця в одній площині, а інколи будемо бачити вісімку, вірніше набір вісімок, які крутяться одна всередині іншої. Можна знайти геометричний образ, геометричну модель для таких кілець, що обертаються. У тривимірному просторі можна уявити колесо, в якому є кульки, всередину яких покладено менші кульки. І це колесо крутиться у довільному напрямку. Якщо ми на нього дивимося так, як тут намальовано, тобто перпендикулярно, і крутимо це колесо, ми бачимо, що внутрішні кульки крутяться всередині більших, червоних кульок. А якщо подивимося на це колесо збоку, то побачимо диск. І тепер, якщо траєкторію, яку описує маленька кулька, розбити на частинки, то отримуємо фактично спіраль, яка по координатних вісях буде розбита на 4 частини на площині. Ось наведені рівняння відповідні. І тепер вираховуємо, як зміщується зелена кулька всередині червоної. Виявляється, що якщо від H1 відняти H0, то їх різниця апроксимується ось таким виразом, де є тільки гармонічні функції косинус, тангенс, синус і коефіцієнт 4π та 10⁻⁷. Число 4π помножене на 10⁻⁷ степені відомо ще з часів Джеймса Максвелла як магнітна стала. А тепер декілька спроб пояснити, чому з'являються дивні цифри, близькі до значення 1/137. Якщо ми візьмемо нескінченну одиницю у третій степені, то отримаємо ось таку матрицю, набір чисел на 12 розрядів. Якщо візьмемо нескінченну одиницю у степені 2, то отримаємо ось таку матрицю. Але якщо поділимо першу матрицю на другу, тобто степінь 3 на степінь 2, ми отримуємо матрицю, в якій зникають всі цифри, окрім нуля, дев'ятки і одиниці. Це вже дивний факт. Але закон степені 3 других відомий у квантовій фізиці як первеанс електронного потоку у катодній трубці. Ну, а тепер починаються зовсім дивні речі. Якщо ми візьмемо альфа-0 за основу і почнемо збільшувати різницю між альфа-0 і
одиницю за натуральним рядом, весь час подвоюючи попереднє число 1, 2, 4, 8 і так далі. І так само у від'ємний бік у нас з'являється матриця, всередині якої нулі утворюють малюнок одиниці. А що, як ми оту невідому альфа сталу тонкої структури апроксимуємо співвідношенням між симетричним числом 1/137 і числом π? Якщо взяти медіану від цілої частини такого виразу, а під медіаною розуміємо середнє від середніх, тобто середнє між середнім квадратичним, середнім арифметичним, середнім геометричним і середнім гармонічним, і таким чином вирахувати число, то воно до 11-го розряду збігатиметься зі значенням сталої тонкої структури, затвердженим Кодата 2014 року. Віднайдена апроксимація сталої тонкої структури дозволяє побудувати ряд планківських чисел. По суті, числа Планка – це запис функції нормального розподілу. Тепер, якщо вважати альфа за ексцентриситет кола, що обертається, за діаметр кола, і подивитися, як буде відхилятися тінь від цього кола на стіні при його обертанні, то можна записати таке рівняння. Тоді H утворює наступну матрицю. Це дуже цікава матриця. П'ятий стовпець – суцільні нулі, а у 11 і 12 стовпцях мантиси числа 0 і п'ятірка утворюють подвійну спіраль. Якщо n дорівнює плюс 8, отримуємо число, яке відповідає значенню сталої Планка, виміряному методом рентгенівських променів. А при n мінус 7 маємо значення сталої Планка, виміряне методом Фарадея. Ще три методи, якими вимірюється стала Планка: метод магнітного резонансу, метод енергетичного балансу та метод Джозефсона, дають результати, які знаходяться всередині цієї матриці. Планківська константа, яка є основою квантової фізики, вираховується як середнє від середніх різниць значень альфа. Спочатку ми знаходимо різницю між альфа-1 і альфа-0, потім їх медіану, потім медіану між альфа-0 і альфа-С, а потім медіану між цими медіанами, а далі за наведеною формулою, наведеною раніше, вираховуємо сталу Планка. Ось кінцеве значення, отримане в результаті розрахунку на калькуляторі з ємністю дисплея 12 біт. А це значення отримано найсучаснішими методами вимірювання у 2014 році. Як бачите, розраховане значення лежить всередині інтервалу похибки вимірювання. Тепер, маючи магнітну сталу 4π помножене на 10 мінус 7 степені, можна апроксимувати швидкість світла ось таким виразом. У нього буде тільки один розв'язок. Ось число. Ціла частина цього числа збігається зі значенням швидкості світла, прийнятим у фізиці протягом останнього півстоліття. Тобто швидкість світла, як і стала Планка, це просто математичні константи, які з'являються із співвідношень між кільцями, що обертаються. А тепер пошукаємо інші числа, які фігурують у фізичних довідниках як фізичні константи. Так, наприклад, число Авогадро. Це число, яке породжує нескінченну дев'ятку, якщо складати його зі зсувом на 3 децимальних порядки праворуч, а потім скласти ці числа між собою. А нескінченна дев'ятка з крапкою після першого знаку – це число 10. І тепер, якщо взяти нескінченну суму цих чисел, а також знайдене число альфа-С, породжене нескінченною одиницею, і додати до числа e, то отримаємо число Кельвіна. Це і є одиниця абсолютної температури. Тільки у фізиці її було затверджено як 2.7316.
А минулого року взагалі скасовано як фізичну константу. Саме оці 4 дев'ятки, виділені червоним, 150-200 років тому лорд Кельвін не міг врахувати, бо в нього не було логарифмічних таблиць далі 6-го знаку. Виявляється, що число Кельвіна, одиниця абсолютної температури, є теж суто математична константа. І тепер ми можемо порахувати не тільки те, що називається speed of light, бо speed – це обертальна швидкість, а й поступальну швидкість світла – velocity. Поступальна швидкість і має бути трохи меншою за швидкість обертальну. Це зрозуміло з елементарної геометрії. Тепер можемо взяти за основу подальших обчислень 3 числа. Швидкість світла обертальну, швидкість світла поступальну і середнє значення між ними. Числа Больцмана, як випливає з абсолютної геометрії, це просто кутове запізнення радіуса при обертанні колеса, з якого ми починали. Ось його значення розраховано для середньої швидкості світла. А це порівняння з останніми вимірюваннями 2014 року. А якщо ми розглянемо співвідношення між обертальною і поступальною швидкістю, то побачимо, що різниця між їх квадратами породжує число дуже близьке до числа 137. 136 і 2 дев'ятки. Тобто 137 мінус 1 сота. Це саме ті числа, з якими ми від початку працюємо. Ось роздруковані значення швидкостей поступальної, обертальної, середньої і відповідних їм значень сталої Планка та значень числа альфа. Знаючи точні значення альфа, h і середньої швидкості, можна порахувати значення заряду електрона. Середнє число – медіана, а ще 2 – відхилення, викликані геометрією руху. Тобто те, що вимірюють фізики, це не похибка вимірювання, це математична дисперсія цієї величини. Фізики вимірюють і середнє значення вірно, і похибку вимірюють вірно. Так само можна порахувати і масу електрона. Це і є рішення тієї задачі, яку 3 роки тому Стівен Хокінг і Леонард Бладенов у своїй останній книжці сформулювали так. Якщо комусь вдасться з одних позицій порахувати і масу електрона, і його заряд, він може вважати, що вирішив усі проблеми сучасної фізики. Далі наведено порівняння розрахованих значень фізичних констант із тими, що затверджені у 2014 році, в тому числі і для гравітаційної сталої. Тепер можна вирахувати матрицю Больцмана і матрицю Авогадро. І трошки містики. Про матрицю, яка утворює одиницю з нулів, вже було сказано раніше. Але якщо тепер порахувати відповідну матрицю для сталої Планка, то отримуємо малюнок у вигляді хреста. Хрест складений з симетричних цифр відносно числа 7. Якщо ж порахуємо відповідну матрицю для сталої Больцмана, то отримаємо якийсь дивний ієрогліф. Що означає ця картинка, я не знаю. Але картинка явно не випадкова. Може, це альфа? А тепер, якщо перемножити альфа-матрицю на H-матрицю за формулою для гравітаційної сталої, то всі картинки зникають. Матриці, де є подібний набір цифр, вважаються випадковими. Але ця матриця аж ніяк не випадкова, оскільки вона є добутком 2 невипадкових матриць. Наступні 2 слайди суто для того, щоб показати, як останніми роками змінювалися результати вимірювань основних квантових констант. Сталої Планка, сталої Больцмана, сталої Авогадро, гравітаційної сталої, елементарного заряду, маси електрона, сталої тонкої структури, сталої Рідберга і зміщення Віна.
Наостанок ще 2 слайди для особливо зацікавлених. Без коментарів. Таким чином, враховуючи викладене і ті числа, які отримано з абсолютної геометрії, можна стверджувати, що квантова фізика – це просто геометрична система числення в кінцевих різницях. Це диференціальна система числення, основою якої є числа альфа, представлені у нашій презентації. Їх досить для того, щоб повністю описати квантову фізику і все, що з неї випливає. На сьогодні це і є абсолютна теорія Всесвіту. Absolute Theory of Universe. Слово «universe» в англійській мові має 2 значення. І Всесвіт, і людство. Тобто, це той Всесвіт, який придумало людство за роки свого існування. Чи за роки?